Підвищення взагалі публічної служби так само є другим крилом кадрової політики. Ви знаєте, і я думаю, вам цікаво буде доля урядового законопроекту про державну службу, яка на сьогоднішній день є доволі складною. Ви знаєте, що ми вже півроку в другому читанні розглядаємо закон про державну службу в Україні, і це інноваційний закон, він є дуже складним, він є нелегким для розуміння, тим не менше, він є однією з складових реформи державного управління, тому що державна служба – це інструмент державного управління. У нас багато чиновників, які на сьогоднішній день несуть звання державного службовця, не будуть після прийняття закону такими, як зватися державними службовцями. Ну, це в основному господарські наші посади, це в основному посади радників, помічників народних депутатів, тобто ті, які не виконують напряму функцію держави. Дуже важливим і в той же час важким було питання деполітизації державної служби. Що таке деполітизація в цьому законі? В першу чергу це розмежування посад політичних і посад адміністративних. Тобто міністр і заступник міністра відповідно до закону – це є політичною посадою і не є державними службовцями. Деполітизація полягає не тільки в цьому. Закон чітко регламентує те, що депутат місцевої ради, якщо він є категорії А – держслужбовцем, тобто посадовою особою вищого рангу, а це у нас відповідно до закону голови місцевих держадміністрацій, вони не мають права бути членами партії для того, щоб не використовувати адмінресурс відповідності на виборах або в політичній діяльності. Так само не можна бути категорії А державним службовцем і водночас бути членом партії. Це теж регламентує закон. Закон також говорить, що державний службовець не має права очолювати політичні структури, політичні партії, для того, знов-таки, щоб уникнути зловживань. Особливістю цього закону є конкурсний відбір абсолютно на всі посади державних службовців. В першу чергу це, звичайно, вищий корпус державної служби, ми його називаємо категорією А. Створюється, відповідно, комісія вищого корпусу. Це колегіальний орган, представниками якого будуть і представник від уряду, і представник від президента, і від громадськості аж 4 представники, і представник від Верховної Ради, тобто такий коаліційний орган, який працюватиме на громадських засадах, але тим не менше це орган, який буде рекомендувати на посади категорії А. І в кожному центральному органі виконавчої влади, в кожному міністерстві буде створена своя подібна комісія для призначення категорії Б і В. Закладені нові принципи організації праці і організації проходження державної служби. Так само закон регламентує і порядок оплати праці державних службовців. Ми всі з вами розуміємо, що фаховість і професійність мають оплачуватись достойно. Тому закладаються нові принципи, тим не менше ми маємо розуміти можливості економіки і бюджету України. І дуже велику увагу в законі приділяється відповідальності державного службовця, його обов'язкам і правам. Вони виписані набагато чіткіше і краще, ніж в законі, який у нас з вами є. Але дуже важливо не тільки прийняти закон, не тільки провести вибори, дуже важливо, звичайно, працювати з кадровим потенціалом. Дуже важливо підготувати його, навчити, організувати цю роботу. Особливо важко, якщо говорити про органи місцевого самоврядування.